вас. Це ток-шоу «Акценти» 6022.01. Телефон нашої студії. Наступних півгодини ми будемо говорити про продукт, який Україна, власне, експортує дуже давно у тому невеликому списку товарів, які йдуть за кордон. Ми сьогодні говоримо про мед, його якість, а точніше, чесно кажучи, про долю українського меду. У 2017 році у нас у студії, ви всі знаєте, Наталя Сінчук, голова Полтавської обласної спілки пасічників України. Віталій Мостовий, власник оздоровчої бази села Петрівка, головний редактор журналу «Український пасічник». Виходить у Львові Микола Дмитрович Осташевський і гуслі Юрій Михайлович, директор пасічного інноваційного виробничого кооперативу «Черкаси». Ну, кажуть, що ви один у вас такий кооператив, поки що в Україні, правда? Ще так. Пані Наталі, вам перше слово, ну тому що ви організатор, ви до вас всі з'їхалися, ви запросили, і сьогодні у нас в Полтаві ви провели що? Ну, сьогодні пройшла грандіозна всеукраїнська конференція. Звичайно, вона не перша в нас в Полтавській області і на Полтавщині, бо неодноразово ми проводимо, але така грандіозна, та ще в такому приміщенні, яку надала нам обласна влада, звичайно, це вперше. Тому що в Червоному залі проводити такого масштабу конференцію та ще бжолярам, це, звичайно, для нас було нове і дуже приємне. І я дуже з таким напруженням під час підготовки хвилювалася, що чи приїдуть люди. Саме головне те, що вони відкликнулися. І та робота, яку ми провели з департаментом агропромислового розвитку Полтавської обласної державної адміністрації на чолі з Фроловим Сергієм Олександровичем і з усіма працівниками, які там сприяли цій підготовці, вона пройшла на високому рівні. І я вважаю, що всі, хто був, поїхали задоволені, тому що вони про це говорили. Всі колеги наші з Дніпропетровська, з Миколаєва. Пані Наталі, питання, які для чого зібрали, і в чому причина? У вас якісь проблематика, чи це так, планово раз на рік сісти поговорити? Ну, які там плани? У нас плани, ми плануємо пасічники кожного дня і кожної хвилини, тому що кожен пасічник хоче жити, хоче працювати і мати достойну зарплату. Це як і всі люди. А от сьогоднішня була конференція, приурочена в першу чергу розвитку кооперативів на полтавській землі. Чому? Тому що за 26 років моєї роботи в громадській організації це вперше у Полтавській області затверджена нашими депутатами програма по відшкодуванню бжолярам. Що це таке? Це йде в першу чергу підтримка пасічників-початківців. Їм дається допомога. Відшкодовують за що? Пасічник-початківець купляє обладнання. Воно зараз дуже дорого коштує, достойне, гарне обладнання. І от по цій програмі 10 тисяч гривень вони відшкодовують пасічнику-початківцю, який закінчив наш навчальний заклад. Це йде підтримка нашого навчального закладу. Так. І разом з тим же ж і допомога пасічникам-початківцям. 5 тисяч гривень виділяється на одного пасічника. Це коли він закупляє племінний матеріал на племінних пасіках. А можна, щоб було зрозуміло? Ну, 10 тисяч там, чи хай 15. А скільки реально, що коштує, щоб зрозуміти, скільки треба ще вкласти в бізнес? Ну, це не бізнес, це перші кошти. Перші кошти йдуть, це початок розвиватися молодим пасічникам і розуміти свою роботу. Ну, наприклад, хороша медогонка коштує немалі гроші, більше 10 тисяч гривень, щоб гарну достойну медогонку купити. Тільки електричну. Одна медогонка? Так, і не рахуючи іншого інвентаря, вуликів, бджіл. То це, звичайно, непогано, як Світлана Михайлівна говорить. Це краще, ніж нічого, я розумію. Так, що порівняти, 0 і 10 тисяч, це значить є. Вона вірно в цьому питанні говорить. І якщо навіть закупляємо ми на племінних пасіках маток або відводків племінних, 5 тисяч відшкодовується, пасічнику повертається за те, що він потратив кошти свої за племінний матеріал. Але саме головне питання сьогодні піднімалося по коштах, які виділяються на придбання обладнання при створенні обслуговуючих кооперативів. Кошти в сумі 600 тисяч гривень виділяються тільки на обладнання вітчизняного або іноземного виробництва. Але є така обмовка в програмі, що бажано перевага надається вітчизняним виробникам. Так. І от коли створився вже кооператив... Для вас це добре чи погано?
Для нас? Так. Для, як для громадської організації чи для пасічників? Як для пасічників. Ну, чому погано? Це добра, добра робота і все це буде. Тому що у моєму розумінні обслуговуючий кооператив, це що він значить? Це коли, як я вже й говорила, коли пасічники не всі в змозі купити дорогостоящий інвентар або провести якісь обробітки бджолиних сімей від хвороб, або, наприклад, по перетопці, переробці воску, воскосировини, не всі мають можливість придбати. І от обслуговуючий кооператив може взяти на себе ці функції. Він може зробити лабораторію по проведенню лікування бджолиних сімей. Він може зробити лабораторію, де проводитиметься відкачування меду, допомога іншим пасічникам. Звичайно, за це повинні якісь кошти відплатитись, хай невеликі, але це буде. А от уже коли питання в нас на сьогодні на конференції ще піднімалося, і це як головним його ставили, експорт меду. Тому і була в нас заступник міністра. Яким був експорт у 2016 році? Ну, Україна повністю виконала цю програму, і в тому числі Полтавська область. А і в цьому році вже 100% експортовано меду. Вже в січень місяць тільки наступив, вже Україна 100% 100% експорт програму виконала. Нам не буде що купити нашого меду? Ви щось залишили вдома? Виконала квоти. Квоти виконані. Так, квоти виконані. І це мається на увазі по Євросоюзу? Чи по світу? Ну, так, в Європу. В Європу. Так. В світ продається, дижиш? Чи йде? Ну, продається, але це поодиноко і не так масово. Тому, звичайно, пасічникам було цікаво і експорт меду, про що пані Ольга Трофімцева й розповідала. І вона розповідала, я вам скажу, детально. Хто це? Заступник міністра аграрної політики України. Вона детально розповіла. Все-таки мені доповідь її сподобалася, вона аргументувала все це грамотно. Які питання до влади ви сьогодні, панове, адресували, користуючись нагодою, що влада приїхала до вас на зустріч? Ну, питання були різні. В основному питання піднімалися по ціні. Чому такий дешевий мед? Чому така закупівля дешева? Піднімалися питання різні по... Що почули відповідь? Чому така низька ціна? Відповідь? Ну що, ми нічого не почули. Пір Михайлович, що ви так посміхаєтеся? Скажіть, як є. Вуса посміхаєтеся? Ну, питання по ціні – це окреме питання і повинне вирішуватися, я думаю, з допомогою держави. Так. Поки що ціну диктують великі експортери і імпортери, в тому числі зарубіжні. Ціну пасічники ціну не диктують. Так. От. А також піднімалось питання законодавчої бази, тому що для створення кооперативів необхідно законодавче підґрунтя і необхідно консультації. Залучати потрібно грамотних юристів. Без цього юристів, менеджерів, маркетологів гарних треба залучати. Ви сказали, що пасічник не впливає на ціну. Пасічник може зробити інше. Ви об'єдналися, сказали, нас ціна не влаштовує, і всі пасічники України відмовилися продавати. Це було б дуже добре, якби наші пасічники так зробили. Саботаж, але ну, якщо гора не йде до, да, до Магомеда, чесно скажу, йти. Я за свої роки і останні роки це і пропонувала бджолярам нашим. Говорю, тримайте той мед в себе, ми знайдемо, як його продати, але на превеликий жаль, наші дуже малі пенсії, дуже малі зарплати. Пасічники змушені їх віддавати за ту ціну, що є. Головне, Аня, головне, якщо вже купляють хоч за таку ціну в пенсіонера той мед, головне, щоб його не обманювали, щоб вони йому віддали. Є багато... А є й такі випадки, заїжджають ділки різні, які платять зразу великі гроші, добре розраховуються, а потім завдатки дають і зникають ні меду, ні тари, ні грошей, нічого нема. Оце біда велика в нас зараз по Україні йде. Оце таке складне питання, і як його вирішити, не знаю. Я, наприклад, сьогодні пропонувала, що не потрібно нам створювати багато організацій, які будуть експортувати мед. Головне – утримати на цьому ринку ті, які завоювали авторитет, не обманювали людей, розраховувалися. Правильно, їх підтримати і контролювати. І, звичайно, треба проводити контроль тих посередників, які працюють із цими організаціями по областях. Тому що і посередники не завжди чесно себе поводять. То сумнівався. Пане Віталію, мені сказали, що ви вперше, у вас таке теж ноу-хау, створили якусь оздоровчу базу і основа цього оздоровлення меду.
Ну, всім відомо, що пасічники, люди, які займаються багато років бджолами, це люди більш здоровіші, це люди більш енергійні, це люди більш веселіші, більш позитивними поглядами відносяться до життя. І саме я займаюся 3 роки бджолами, і в минулому році прийшла така ідея створити ще для людей. Не в усіх є можливість, не в усіх є можливість тримати пасіку, не в усіх є можливість займатися бджолами. Не кожен це може. Є люди, які катастрофічно бояться укусу бджіл. Є такі, ужалення. Так от для таких бджіл, і ми вирішили побудувати таку невеличку базу відпочинку, будиночок, де жодної небезпеки для людини немає, де жодна бджілка не контактує з людиною, все абсолютно безпечно. Людина заходить в цей будиночок, апібудиночок, під коєчкою знаходяться бджолки. Людина лягає на цю коєчку стоїть інгалятор. Що при цьому всьому відбувається? За рахунок мікровібрації бджіл, за рахунок тепла, яке виділяють бджоли, коли обігрівають розплод, за рахунок випарів, які йдуть з інгалятора, це маточне молочко, прополіс, медперга, у людини відновлюється робота серця, покращується кров'яний тиск, дуже корисно для дихальних шляхів. Це як вважається як і оздоровлення організму всього, це так і лікування. Чому лікування? Тому що коли людина вдихає випари натурального меду, перги, маточне молочко через інгалятор, у людини покращується робота легенів. 10 сеансів такої епітерапії реально заміняє місяць відпочинку біля моря. Тобто для покращення імунітету це дуже корисно. Ну і ми розуміємо, що не кожен може просто приїхати на одну годину пролікуватися. Поруч збудували будиночок, де люди можуть приїхати з сім'єю, чи 2 сім'ї може приїхати на цю базу. Поруч з 7 апібудиночком у нас стоїть будиночок з усіма зручностями, з хорошим ремонтом. Ви краще скажіть, це ваше таке ноу-хау? Ну, відверто кажучи... Лягаєш, дихаєш, звучить. Ні, відверто кажучи, це не наше, це в Карпатах, це ми українське. Це українське. Ну, наскільки я розумію, цей метод лікування, він новий, він понад трьох років в Україні взагалі, в Карпатах, але він дуже ефективний. Ми відчули це. Він запатентований, щоб ми розуміли в світі, що це наш винахід, чи ні? Ні, я думаю, що він запатентований. Я тільки хотіла сказати, деякі є патенти на це. Пасічник, здається, Яремко, прізвище із Сумської області. Так. Хоча чи Ярий, щось таке. Але до того Яровий. Було Яровий. Так. Яровий, так. Але це було до того відомо людям, але нікому не прийшло в голову запатентувати. Так. Справа в тому, що у кожного пасічника, я додам до Віталія, що кожні форма цього будиночка, різна конструкція по-різному. Перші вони взагалі були, кришкою накривалися, на вилику лягали. Зараз вони більш досконаліші і кращі. До того ж, і Юрій Михайлович робить і допомагає пасічникам їх брати, не всі можуть змайструвати. І я хочу сказати до Віталія, що їхня робота – це пряма дорога до зеленого туризму. Їхня праця, яку вони хочуть запропонувати для наших людей, вже в них є практика, невелика, але вона є. Вона призведе до того, що в нашому Полтавському районі ми можемо цілий санаторій такий зробити. І це буде добре, тому що це... Наші люди це роблять. Ой, ваші слова та боговуха, але поки до санаторія дійде, я думаю, що але це буде не один рік. Але ми з вами весною поїдемо, подивимося. Так, ми вже запланували в календар, ми вписали. Юрій Михайлович, мені сказали, що ви вже власник майже якихось 10 патентів, винаходів, і через це і називається ваш кооператив інноваційний. Що ж такого інноваційного ви створюєте? Я вибачаюсь, я не власник, в мене директор, всього-навсього 4 патенти в галузі бджільництва, але ми допомагаємо людям впроваджувати ці патенти. Зокрема, на сьогодні ми займаємося впровадженням патента Сергія Миколаївича Величка із Миргорода, полтавчанина, який винайшов новий метод отримання перги в штучному соті. Ми зараз впроваджуємо цю технологію. А також ми загалом виробляємо інструмент для пасічників, і займаємося, крім того, розробкою нових продуктів бджільництва. Це наші профілі. А, ну ви черкащанин, а справи ведете полтавчан. З усією Україною, і не тільки. А де найбільше, отак, прикиньте, які регіони, де потужніше розвивається бджільництво? Ну, напевне, це Харків. Найбільш потужніше розвинуте бджільництво саме в Харкові. А чим це зумовлено? Це зумовлено тим, що там присутні 3 підприємства, найбільші в Україні, які виробляють пасічне обладнання і інструмент. Це потужний промисловий комплекс.
Що про Черкаси розкажете? Який ваш мед? Найдобріший, звичайно. Ми всі так говоримо. Я про Черкаси іншого сказати не можу. Ми всі так говоримо. Медовий край, трудолюбивий народ, приємні трудолюбиві пасічники, хороші люди. Порівняти долю вашого кооперативу, відколи ви утворилися, скільки вам років, до речі? Нам 7 років виповнилося. 7 років, от 7 років тому і зараз, як вам, принаймні, як вам працювалося до 2016 року? Ви відчуваєте, мед на собі відчуває всі кризи? Звичайно. Перше, це доля всього виробництва в Україні, яке, на жаль, не може похвалитися успішним розвитком. Я сам виробничник, я працював в космічній галузі і перейшов в бджільництво, можна сказати, не так давно. От. І саме повернусь до кооперативів, тому що нехватка коштів, нехватка підтримки банків, якихось кредитів вимагає зараз залучення коштів самих виробників, самих пасічників. І тому тема кооперативів постає актуальною на сьогодні. Панове, ви думали, що 2017, вже однозначно зрозуміло, що він не буде легший за попередній рік. Цінова політика, яка ваша буде влітку чи восени, коли будете продавати? Саме пасічників. А давайте запитаємо нашого головного редактора. Він спілкується з усією областю, давайте, точно, з Україною, він точно скаже. Якщо які настрої фінансові? Політики, так. Зараз скажу, що диктує ринок. Якщо тут згадували питання експортерів, чому так дешево беруть, запам'ятайте, їм треба зробити і продати цей мед, десь експортувати. А там ставлять відповідні умови. Значить, кожен експортер на тому хоче щось зробити, це закономірно. Друге, чому в нас багато є пасічників, які йдуть на зустріч тим експортерам? Уявіть собі, в селі пасічник має 20 чи 30 бджолиних сімей, тут, особливо південь України, прекрасна медова база, він має тонну, дві тонни меду. До нього прийшли без всяких розмов, закупили, гроші дали, людина взяла тих декільканадцять тисяч за мед подешеву, ніхто не знає, декларацію заповняти не треба, податки платити не треба. Це є одна велика біда. Якщо це буде робити через кооперативи, це буде фіксовано. Це також відомо і буде краща статистика. І тоді, напевно, вже кооператив, якщо він створиться і буде напряму продавати мед, і навіть в тому числі має право продавати і за кордон, експортувати, відповідно, гроші будуть їхні, а не будуть посередників і експортерів заробляти. Тут є дуже важливо, але сьогодні це питання вже підносилось, будемо говорити, бурлить вже декілька років, але лідерів дуже-дуже мало, які цим потягнуться. Це дуже серйозна справа і дуже біда, що перші роки, на мій погляд, прийдеться працювати на авторитет, на імідж. Україні. Не тільки Україні, мається видатку. А не всі члени, не всі кожен на це здатний, будемо сказати, сьогодні підтягнути поясок, у чомусь собі дивитись майбутнє. У нас нема. Тим більше психологія наших пасічників ще передалась від Радянського Союзу, за тебе думає держава, держава повинна зробити. Це не тільки пасічники так живуть, на жаль. І так сьогодні, навіть сьогодні на нашій конференції, всі до держави. А що я зробив? Я також частина тої краплини держави? Тої держави. Розумієте? І я особисто, якщо ця конференція сьогодні посприяла тому, що направлено в тому дусі, що український пасіч вже 25 років пропагує і старається, щоб люди гуртувалися, розуміли, відстоювали свої інтереси. Справа в тому, що люба справа, ви правда, Микола Дмитрович, говорите, і кооперативи, і громадські організації, якщо єдиним духом живеш і всі вкладають щось це, то люба організація буде розвиватись. Тим більше, коли це пов'язано із якоюсь роботою, коштами і конкретно з пасічниками. Повинен в кооперативі підбір людей чесних, порядних і працьовитих, в першу чергу. Тобто таких будуть одиниці? Ви назвали ідеальних людей. Сьогодні таких мало. Можливо, але надіємося, що вони знайдуться. Я в даному випадку хотів би сказати таких лідерів, як навіть Наталка Сенчук і взагалі сім'я Сенчуків, які тут пропагували, допомагали самозародження. Дуже мало в Україні є. Повірте мені, що декілька тільки областей з 25 чи 20
що там є лідери, які вже тримають не один десяток років працюють. В більшості, на початку, так, в кінці 90-х років, на початку то бурно розвивалося, а пізніше багато особистих лідерів області чи району почали так працювати, щоб працювати на себе, на імідж. І це потихеньку розпалось, вийшло. Ви приїхали зі славного міста Лева, а Львівщина межує з іншими державами. А відтак, мені здається, що вашим місцевим бджолярам простіше продавати у Польщу, ну, от як хай буде туди, ніж працювати на внутрішній ринок. Ви розумієте, але порівнятися з медозбором в Львівщині і з Полтавщиною – це ой-ой, яка велика різниця. Розумієте, не тільки по об'ємам. Меду по об'єму, а й по самій кліматові, по будемо на кормовій базі. Це раз. То, що межуємо ми з поляками, дійсно, в основному весь мед з України йде через Львівщину, і на Львівщині його постараються. Але це не ще. Ми старалися і зустрічі робити, щоб обмінюватись. Часто виїжджаємо, це так. Але все ж українці не поляки. Якщо поляк говорить, я єстем поляк, це означає, що він працює і він гордо себе веде. Україна ще того не скаже, що я українець. А що кажуть? Я не відомо звідки. Я держава повинна робити. Держава повинна робити. Розумієте? Якщо, наприклад, там чи в Польщі, чи в Євросоюзі в цілому, то пасічнику, наприклад, Євросоюз підрахував, що бджолина сім'я дає користь суспільству на 1070 євро. Рахуйте. Суспільству. Не пасічнику, одна сім'я, а суспільству. І за це вони виділяють кошти. Наприклад, якщо держава, Польща чи там Литва дає відповідних 50% якусь суму 10 тисяч на товари на пасічник, то Євросоюз ще тих 10 тисяч додає. Тобто вони в квоту дають, значить, держава може збільшити її, але це витримує. Це виходить, наприклад, я один раз перекладав цю статтю і дивився, на за кожну бджолину сім'ю, кожен пасічник, який має не менше 20 бджолиних сімей, отримав десь приблизно, коли долар був 8 гривень, поділіть 64 на 8, тобто отримав 8 доларів допомоги від держави за кожну бджолину сім'ю. Ну, а сьогодні, подивіться, яка б то сума була. У нас нульова. А з якої кількості вуликів, ну давайте для мене людини неграмотної і необізнаної, з якої кількості вуликів треба починати справу молодому, скажімо, пасічнику, щоб це сьогодні я розпочав цей рік і на наступний рік, чи в кінці року мені буде прибуток? Ну, я вам скажу, щоб він почав працювати, щоб він мав прибуток, працювати треба починати не менше як 3-4-5 бджолиних сімей. А прибуток він може мати, коли буде мати мінімум 20-30 сімей. Скільки коштує одна сім'я? Щоб... Я взагалі налаштовую всіх учнів своїх, щоб починали з 10 сімей хоча б. Це занадто. Тому що, якщо вкладаєш ти у бджолині сім'ї кошти, і для того, щоб якось вони повернулися, а береш ти їх із сім'ї, щоб не було ніяких потім нарікань, ти повинен щось поставити на стіл і щось принести. І коли от із пасіки щось попадає, тоді жінка, чи дружина, там, чи чоловік навпаки, не так вони на це реагують, про те, що гроші кудись виходять. А є прибуток, є мед. Це одне питання. Друге ще питання дуже важливе по самій утриманні бджолиних сімей. Якщо за зиму якась частина відійшла, пропала, то в тебе залишиться частина, з якої ти можеш наростити бджолині сім'ї. Але, звичайно, саме краще, якби Микола Дмитрович каже 20 сімей, а я вважаю, що повинно в кожній сім'ї не менше 50 сімей бути. І тоді буде і забезпечена повністю своя сім'я, і прибутки більш-менш нормальні будуть йти. Тут Толка сьогодні не згідні з цим. Чому? Ми забуваємо про те, що виходить великі фірми, олігархи, які мають по 1000, 1500, 2000 більше бджолиних сімей. І от перенасищення бджолиних сімей для України – це не за горами. А вони вже зараз… Що це буде означати? А їх вже зараз є перенасичення? Це буде означати. Ні, всі будуть ще покусані немає. Бджолами? Це буде пошалені. Означати. Якщо, наприклад, бджолені. Для садів, щоб ви вимали яблука, вишні і тому подібне, чи… Смородину, наприклад, смородину, мінімум треба на гектар 2-3 сім'ї навесні. А навесні бджоли сім'ї ще слабі, то їх більше треба, щоб ви мали відповідний урожай.
Якщо буде більше тих сімей, то врожай буде, але не буде меду. Буде шастати, угу. Розумієте? Вони будуть працювати на себе тільки, прокормити і розмножуватись. Я зрозуміла. А людина з того нічого вже не буде мати. Наостанок, якою була для вас в плані роботи цьогорічна зима, кліматичні умови? Це так, я забігаючи наперед, чи буде мед? Ну, тоді дозвольте мені сказати так, що цього року дуже багато вже є по Україні. Ну, загинення бджіл. Ну, так буває кожен рік, може? Ні, цей рік. Чому? Цей рік ще з самої осені. Дуже багато вже бджіл. Ще навіть морозів не було, як бджоли вже є. Чим це зупинено? Відповідь, ну, я так можу сказати, свої прогнози, якщо приходять нам дзвінки, листи. Так. Одна, що у нас не працює на відповідному рівні наука. Кожен пасічник спостерігає по собі, кожен пасічник задає питання. Науковці в основному спішують на кліщ ворога. Але наша думка, що тут кліщ ворога впливає, є інший кліщ, кліщ трахейний, є, що обробляють рослини від захисту, який впливає, невідомо як впливає на розплід. Я думаю, невідомо, яким буде весна і літо, час покаже, осінь покаже вашій роботі. Я хочу сказати, що вам процвітання, побільше меду не тільки в Єврозоні. Я знаю, що 4 країни, які найбільше експортують в світі, це Україна, так? Ви колись сподівалися, Софія, я думаю, що, але нам треба з цих 4 треба посісти перше місце. Я вам цього бажаю. Моя думка взагалі, і сьогодні я говорила про це, чомусь Японія нам сюди меду не поставляє. Вони думають про своїх дітей, про своїх жителів, і про здорову націю, і про здорових солдатів. От і ми повинні про це думати. А лишки тоді будемо відправляти в Європу. Дякую за увагу, вам процвітання. Дякую. Бережіть себе, бережіть Україну, будьте здорові, їжте мед, не перемикайтеся. І вам дякую. Дякую.